Доброго дня, любі друзі! Я Пінчева Євгенія з України, з міста Одеса. Мій шлях до образотворчого мистецтва був довгий. Спочатку я малювала карти, плани місцевості як інженер-геодезист. Потім я вчилася мистецтву і в ритмії, це гармонічний рух, бо я танцювала все життя, скільки пам'ятаю себе. І малювала трошки так олівцем, там на промокашках в зошиті. Але завжди малювала не те, що я бачила, а те, що у мене відчуття яке, чи від музики, натхнення. Ну, якісь такі фантазії, які я не бачила, які були в мене, і я щось відчувала. Але в мене завжди була така мрія, щоб у мене було багато часу, щоб я могла малювати довго. І ось я настав той такий момент, час, коли я на пенсії вже, і я почала малювати маслом, картини маслом. До цього я, звичайно, ще вчилася трошки. В Швейцарії, коли я вивчала в ритмію, там я ходила до закладів учбових мистецтва художнього на різних семінарах педагогічних з нами з Європи. Наші вчителя займалися акварелью багато. А от маслом я малюю тільки 4 роки. І от моя свіжа картина називається «П'ятидесятниця. Сходження Духа Святого». З того часу, як я прочитала Євангеліє, у мене почали появлятися такі картини, з'являтися. Я просто брала холст чи лист, і там бачила, як тіні, і наводила один за другим образи. І з'являлися картинки такі, які виходили з Євангелія. Оця картина теж «Сходження Духа Святого». Я пішла на море, взяла холст чистий, дивлюсь, які лучі зверху йдуть. Потім побачила фігуру апостолів, кожна фігура в своєму руху стоїть. Матір Божа стоїть прямо. Намалювала, як бачила, такі тіні, тільки розфарбувала їх. А потім всередині, думаю, що всередині там чисте поле. І тільки я задала собі таке питання, як я побачила там всередині зірку, багато променів, і всередині таке полум'я, як вічний огонь. Ну, я навела, як бачила. Потім я зрозуміла, що це таке, можливо, це таке, що дух, сходження Духа Святого було не тільки на людей, а й на землю матоньку, бо ти ж наша матір. Ну, от така картина. І я зараз читаю Рудольфа Штайнера, наш провідець і настрієць. 100 років тому назад він писав, що прийде время, такий час, коли будуть воїни кривопролітні. Чому вони будуть? Тому що людство пішло не по шляху духовному, а по шляху фізичному. А є такий закон Всесвіта, повинна бути рівновага. Якщо фізично превалірує, тоді приходять воїни. Чому? Коли воїни, тоді люди дивляться на Бога, просять Його. Вони покидають землю деякі у час війни, і земля наповнюється їх духовними силами. Отаке я прочитала у Штайнера. Можемо сприймати, як це завгодно, але то, що рівновага повинна бути у Всесвіті, це рівновага у всьому повинна бути. Отож, наш вклад маленький може бути до цієї рівноваги. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте всі здорові!